Найбільше інфікованих медпрацівників у співвідношенні до загальної кількості хворих саме в Кіровоградській області. Такі дані оприлюднили в Центрі громадського здоров'я України 29 квітня. Інфікованих медиків у регіоні близько 36%, слідом за Кіровоградщиною, де Вінницька, Волинська та Полтавська області. Футбольний клуб «Олександрія» спільно з холдингом «Агровіста» розпочав другий етап благодійної акції «Турбота». На гарячу лінію ініціативи звернулося понад 7 тисяч людей, які через карантин опинилися у скруті. Більше 5 тисяч жителів Олександрії та Олександрійського району вже отримали соціально-продуктові набори. Футбольний клуб «Олександрія» ухвалив рішення, і ми продовжимо роботу гарячої лінії «Турбота» до закінчення жорсткого етапу карантину. Анестезіологи та інфекціоністи потрібні у центральну міську лікарню Кропивницького. Якщо потенційні кандидати живуть в іншому місті, їм готові надати житло, гарантують заробітну плату і премії. Деталі за телефоном, який ви бачите на екрані. Тому що їх не вистачає фізично. Робота заключається в тому, що вони перебувають по 2 неділі, 14 днів, не виходячи з відділення, надаючи допомогу хворим в палатах інтенсивної терапії. Двокімнатні квартири отримали двоє лікарів Долинської районної лікарні. Ключі від службового житла вручили невропатологу Ірині Полієвій та психіатру Світлані Зороляк. На квартири з районного бюджету виділили майже 400 тисяч гривень. Їх придбали на вторинному ринку. Звісно, рада, що дали віддам цю квартиру, бо я ж живу на сйомній квартирі. Ну, квартира в непоганому стані, але потребує трошки ремонту і, звісно, обставити її потрібно. До роботи, ну, хвилин 10, якщо так йти. Недалеко школа, бо в мене дочка 12 років, то й до школи близько. Нормально розташована. Місяць без зарплати вимушені виживати працівники Олександрійського онкологічного диспансеру. У закладі щороку лікуються понад 1500 хворих на рак пацієнтів. Хіміотерапія, променева, операції, пухлин. Незважаючи на карантин, відділення і сьогодні заповнені на 100%. На сьогоднішній день на 30 койках знаходиться 28 хворих. Втім, жодної копійки за квітень ні лікарі, ні медсестри не отримали. Хірургиня з 24-річним стажем Ірина Корнілова заробляє менше 5 тисяч гривень на місяць. Але й тих грошей не дали. У кожного з нас є сім'я, у кожного є діти. Ну, в принципі, і ми їсти хочемо. У нас, наприклад, понеділок госпіталізовано 13 хворих. Ми не можемо їх відсунути нікуди. От в них час прийшов для лікування. Ми не можемо сказати цьому хворому, я вас не буду оглядати, ми не будемо вас лікувати через те, що в нас немає заробітної плати. Зарплату медпрацівники Олександрійського онкодиспансеру не отримують, адже заклад не може підписати угоду з Національною службою здоров'я. Диспансер не відповідає новим умовам. Немає дороговартісного сучасного обладнання. Оборудування і все, що з цим зв'язано, стоїть таких огромних грошей, його ніколи у нас не було і навряд ли в нашій ситуації в державі буде. Це апарат штучної вентиляції легень. Оказується, що цей апарат для лучової терапії, він должен бути уже не годиться. Должен бути другой совсем, за другі совсем деньги. Купити його невозможно. А от пацієнтам не до технічного оснащення. Щойно прооперована Олена говорить, їхати до інших клінік надто дорого, та й нічим в умовах карантину. Але ж лікуватися треба. А закривати? Ні. У нас, ми ж взагалі ж таки знаходимося на такій, в такій зоні, що нам без онкодиспансера не можна ніяк. Це буде катастрофа. Катастрофи не буде, кажуть обласні чиновники. Зараз є вже проєкт розпорядження голови обласної державної адміністрації щодо дофінансування цього закладу, який буде погоджено з комісіями обласної ради, і працівники цього закладу отримають заробітну плату за відпрацьований період. Поки ж директор онкодиспансеру продовжить перемовини з Нацслужбою здоров'я щодо підписання угоди, аби отримати фінансування на ті послуги, які заклад надає зараз без додаткової комплектації. Марія Тарасенко, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN.
На хабарі оперативники СБУ викрили підполковника поліції, заступника начальника Голованівського райвідділу. Затримали поліцейського на робочому місці під час отримання ним 10 тисяч гривень неправомірної вигоди. За ці гроші одному із жителів райцентру посадовець обіцяв вплинути на працівників МРЕО, аби ті підробили документи і присвоїли додаткові категорії водійських прав. Під час обшуків в його робочому кабінеті правоохоронці також виявили понад 56 тисяч доларів США та 7,5 тисяч євро, ймовірно, отриманих незаконним шляхом. Йому вже повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 369.2 «Зловживання впливом» Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Радіоактивні відходи з могильника у Цибулевому Знам'янського району перевезли для захоронення у Чорнобильській зоні. Про це повідомили в Державному агентстві з управління зоною відчуження. Радіоактивні відходи упакували в контейнери та розмістили на спеціальному майданчику Буряківка, що за півсотні кілометрів від Чорнобиля. Радіоактивні відходи колишнього військового об'єкту Цибулеве на Кіровоградщині зберігалися ще з радянських часів. Захоронення відбулося в рамках співпраці України і НАТО. Відтермінували прийом проєктів у рамках конкурсу «Громадський бюджет» через карантин. Приймати проєкти мали з 2 до 31 травня. Тепер їх прийматимуть із 1 по 30 червня. За цей час авторів проєкту закликають ґрунтовніше попрацювати над ідеями. За даними синоптиків, у п'ятницю 1 травня очікується хмарна погода з проясненнями, місцями невеликий короткочасний дощ та грози. Вітер південного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 20 до 25 градусів із позначкою плюс, вночі від 6 до 11 градусів тепла. По місту вдень очікуєте від 22 до 24 градусів вище нуля. Вночі температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.